Друга половина. Коротко поговоримо про один з проявів, блискучих проявів козацького духу. Саме під Берестечком. Спершу коротко. Політична ситуація, яка привела до Берестечка. Хмельниччина, як ви знаєте, почалася 1648 року, і протягом кампанії 48-49 років польське військо було погромлене, Україна змусила себе поважати, але Хмельницький, який на той час ще сподівався спертися на польського короля, пішов на угоду, було підписано Зборівський мир, згідно якого Київське і Подільське воєводство одержувало свободу, почасти свободу одержувало і Лівобережжя, але Лівобережжя за винятком Сівера, який був під князем Вишневецьким, і до того туди поляки не дуже дотягувалися. Зате на Галичину і Волинь поляки верталися в повному обсязі. Більше того, були спроби повернутися і на інші землі. Той таки Вишневецький пробував зайти назад на Сівер. Бо в Зборівській угоді було прописано, що усі маєтності панів залишаються за панами. Відповідно, Зборівська угода не задовольняла козацтво. Ясна річ, не задовольняла вона і панів, оскільки вони мріяли вернутися до ситуації 48-го року. І не задовольняла вона Хмельницького, оскільки, будучи хуторянином, і уже уродзоним шляхтичем, бо шляхтянський герб купив його батько. Всі знають, звідки хутір під Суботовим, з-за якого розгорілася Хмельниччина. Звідки хутір у Хмельницьких. Не знаєте? Коротко розказую. Михайло Хмель був обраний сотником села Суботове, оскільки це був козацький край. За нинішньою класифікацією можна сказати обраний головою сільради. Коли термін його сотникування сплив, громада села Суботова виявила, що значна частина громадських земель більше не громадська, а це хутір Михайла Хмеля, який уже не Хмель, а Хмельницький і уродзоним був уже його син Богдан. Він уже шляхтич з грамотою від короля. Вам це нічого не нагадує? Як бачите, 300 років тому було те саме, що зараз. І Богдана, і дуже багатьох подібних до нього уродзоних, які дописувалися до польської шляхти, вельми не задовольняло, що хутір є, а тепер доведеться самому на ньому працювати, бо всі селяни вільні. І треба було якось селян загнати. Особливо Хмельницький усвідомив, що це буде тяжка задача, коли полтавський полковник, призначений Хмельницьким, 1650 року восени, спробував заявити селянам, що показакували і досить, а тепер пора працювати. Його підняли на списи, і цими списами просто порвали. Там ховати було нічого, його тіло роздерли на клапті. Бо спис – це страшна зброя. Ним дійсно можна не тільки проколоти, як у фільмах показують. Списом можна дуже ефективно рвати тіло, оскільки важіль великий. Ніколи про таке не задумувався.
А от предки ваші не тільки задумувалися, навіть це вміли робити. Дуже, дуже навіть добре. І коли почалася кампанія 1651 року, 50-й минув майже мирно, а 1651 року король польський з Посполитим рушенням, кварцяним військом і німецькими найманцями рушив на Україну. Але рушив не так, як рушав 48-49 років, і як рушав потім 52-го, 53-го, 54-го років. Рушив не на Поділля, де були хороші дороги, багаті села, в яких можна було прогодувати військо і так далі, а рушив через Волинь, через болота, де були погані дороги і маленькі, бідненькі села, тобто велика проблема з фуражуванням війська. Але чомусь польський король рушив саме туди, дійшов під Берестечко і зупинився, вельми цікаво. Він зупинився так, що він займав єдине тверде місце перед болотом від польського табору. Це тверде спадало вниз, зрештою переходило потроху в твань і у бездонне болото. Ліворуч від польського війська було інше бездонне болото, праворуч річечка, яка витікала з того болота, що перед ними. І вони зупинилися і почали чекати козаків, які мусили їх там атакувати. Завважу, Волинь – місцевість бідна. Якби польське військо постояло пару тижнів, то воно б там просто з голоду поздихало. Все, що треба було козакам, це спокійно зачекати. Хмельницький – всі битви завжди приймав на тих полях, які сам вибирав. А тут раптом він веде військо і залазить перед польським військом, так, щоб його правий фланг уперся у те бездонне болото, в яке упирається лівий фланг поляків. За спиною в нього було болото бездонне, табір розташований в твані і ліворуч ця річечка. Причому через цю річечку ще й переправлялися під вогнем польської артилерії. Уявляєте, прориватися з боєм для того, щоб залізти в оточення. Я це до того, що зараз багато типу патріотичних істориків починають розказувати, що сперечатися, що от Хмельницький насправді не тікав з-під Берестечка, що то його хан захопив. Розказують, що віз, сперечається, везли Хмельницького зв'язаним чи не зв'язаним з-під Берестечка і так далі, замість того, щоб просто подивитися на диспозицію військ. Після чого Хмельницький, в чому була козацька фішка, я вам розказував, да? Рушничне військо, рухомий табір, який штовхають в бік ворога. Хмельницький залазить і наступного дня, як заліз, командує козакам побудувати табір і йти в наступ на польський табір. Козаки починають штовхати вози, чвакаючи по твані. Поки вони ще йдуть по рівному, вони ще якось їх протягують. Коли вони доходять до твердого, яке піднімається, передні вози, які вони трохи підняли, починають котитися вниз, давити своєю масою на задні, і задні вози сідають уже повністю. Табір застрягає. Якраз на зручній відстані, щоб розстрілювати його з гармат. Єдиний ворог такого козацького табору були гармати. Але гармати треба підтягти. А тут козаки підтягли під гармати і зупинилися. Стріляйте не хочу. І ясна річ, поляки з гарматним вогнем цей табір розбили. Козаки мусили тікати.
відкотилися назад до своєї ставки. І тут кримський хан рушає, Хмельницький призначає обозного Джеджалія, людину, яка військовими талантами ніколи не прославилася. І я думаю, що переважна більшість вас це ім'я взагалі вперше почула. Він призначає гетьманом замість себе, а сам кидається нібито навздогін за ханом. І хан його захоплює в полон, і вони дружно чешуть до Бахчисарая. Кілька днів ще у таборі наростає, у козацькому селянському таборі наростає протистояння. Хочу, щоб ви не забували, що козаки числили себе окремою нацією і до селян ставилися зверхня, а селяни у свою чергу не довіряли козакам. Коли Хмельницький втік, ця недовіра зросла ще більше. У козацько-селянському війську почалося тертя, почав наростати розкол. Будь-хто, хто бодай трохи знайомий з війною, хто там шелестить ззаду. Я вже втомився голос підвищувати. Зрештою, ну не цікаво, встань, вийди, іди спати. Отже, і за цей час поляки переправилися через річку і охопили козацьке військо ще й зліва, притиснувши до болота. Ага, там перестали шелестіти, зашелестіли з іншого боку. Да. Можна питання? Так, а кого замість Хмельницького вибрали? На той час не вибрали. Хмельницький призначив Джеджалія. Обозного Джеджалія. Богун з козаками свого полку спробував форсувати річку, збити поляків з тих позицій. Але навіть не встиг зав'язати з поляками бою. Змушений був вертатися, бо спалахнув заколот у селянському таборі, бо пішла чутка, що це козаки хочуть втекти слідом за Хмельницьким. Богун вернувся, скликали раду, і на тій раді Джеджалія скинули, а Богуна проголосили гетьманом. І що робить Іван Богун? Іван Богун наказує зібрати з усього табору усі намети, попони, розбиті вози, бо цілих після тої невдалої атаки не лишилося. Абсолютно. Навіть запасні сорочки з людей познімав. Але козаки вимощують гать через те болото, яке у них за спиною. І Богун командує виводити війська вночі. На яку останню битву? Навпаки, вивести з-під удару. Відступити. Оскільки було видно, що військо за цих умов програє. А плюс до цього ще розбрату війську, взаємна недовіра. І ця взаємна недовіра мало не поставила взагалі на грані розгрому. Оскільки Богун наказав козацьким полкам, коли виходите першими, щоб першими вивезти найбоєздатніші частини і артилерію. Селяни кинулися до гаті з криками, що козаки тікають. І щинили просто бій за гать. Причому під час цього китка топили один одного в болоті, спихаючи в болото. А там, якщо хто був у Берестечку, там підходи до того болота, уже землі нема. Просто рослини настільки сплелися, що йдеш по цьому килиму з рослин. Да. А під ним
Твань і вода і твань. Причому хлопці розказували, що там у якомусь вікні міряли глибину, пробували, опускали, то 20 метрів мотузки пішло, до дна не дістали. Тобто вони так і не виміряли скільки. І там, коли йдеш по цьому килиму, то прямо от грає під ногами. Відчуваєш. І якщо зіпхнути оту твань, людина йде буквально зразу, її засмоктує. І безслідно. Тоді Богун наказав козакам зупинитися, пропустити селян. Тільки підганяти, щоб проходили швидше. Пропустили селян, тоді пішли козаки. І до козаків Богун звернувся з проханням. Якби оце деморалізоване військо поляки наздогнали і атакували, вони б його таки розбили. Довкола болота польська кавалерія могла обскочити за 3 дні. По гаті, ясна річ, за пару годин одразу вийти на атаку. І він гукнув 300, як тоді казали, охотників, тобто людей, які пішли власною охотою. Зараз, кажуть, добровольці. Сформував такий собі добробат. Людей, які залишаться захищати гать. Ясна річ, ці козаки погоджувалися на смерть. Попросив їх затримати на оті 3 дні, які польська кавалерія б все одно одержала, якби пішла навколо. Постаратися затримати. Просто, щоб дати можливість війську відірватися. Сказав, що тоді він реорганізує військо і зуміє дати бій полякам. Забігаючи наперед, дійсно, Богун зумів домогтися порядку у війську, реорганізувати його і у битві під Білою церквою завернути польського короля назад. Тобто зрада Хмельницького, зрештою, жодного добра польській короні не принесла. Але для цього оці 300 охотників лишилися захищати гать. Гать лежала від острівця далі до берега. Перед цим острівцем була протока, яку можна було перебрести пішки. І це і використали козаки. Вони залягли на тому, покопали шанси на тому острівці, залягли. І коли зранку поляки побачили, що козаки втекли і кинулися до гаті, то виявилося, що те, що було до цього проти козаків, що табір на болоті, стало їхнім плюсом. До острівця, на якому залягли козаки, треба було брести по поясу в воді і десь по коліна у мулі, потихеньку витягуючи ноги. Ясна річ, це не те, що бігом, а навіть кроком долалося ледве-ледве. І відповідно всі, хто у ту протоку заходив, козаки рушничним вогнем спокійно вистрілювали. Десь після 5-ї чи 6-ї атаки навіть німецькі рейтари, які прославилися на всю Європу готовністю виконати будь-який наказ, відмовилися атакувати далі. І тоді польський король послав свого парламентера до козаків. Ми про це знаємо, до речі, про подвиг цих 300. Завдяки польському королю Яну Казимиру, який наказав описати все до дрібниць своєму хроністу, з записом, який хроніст і приписав, що польське рицарство вчилося, як треба захищати отчизну. Настільки його вразила козацька мужність. Отже, він послав парламентера, який сказав козакам на острові, що король польський, його милість, король польський Ян Казимир, вражений вашою мужністю і милістю своєю, дозволяє вам
зі своєю зброєю піти додому. Тобто не здаватися, нічого, просто встати і піти. От я вас відпускаю, живіть. Відповідь козаків можете запам'ятати на все життя. Милістю ворога гребаємо. Вони знали, що така відповідь – це їхній смертний вирок. Але вони не могли прийняти милості від ворога, тим паче ціною життя своїх товаришів. Милістю ворога гребаємо. Наступного дня поляки цілий день мостили рівнину і підтягували гармати через Твань. І на третій день вони почали бомбардувати острів, на якому були козаки. Як зазначив хроніст, на острові не лишилося ні єдиної лозини з того верболозу, який там ріс. Викосали всю лозу. Ясна річ, що погинули і ті козаки, які острів захищали. Найдовше протримався один здоровий козак, який бігав туди-сюди островом, прикриваючись човном, що був настільки здоровий, що носив човен перед собою для захисту від куль. А коли до нього пробували дістатися рейтари, хапав мушкети своїх товаришів і їх розстрілював. Він протримався доти, доки якийсь із громашів не прихитрився таки в той човен влучити ядром. Тільки надвечір третього дня поляки зуміли знищити оцього останнього 300-го козака. 300 козаків затримали майже 100-тисячне польське військо з артилерією і з усім. Я думав. Ні? Ну, вибачайте. Я думаю, що кожен з вас бодай раз в житті чув про 300 спартанців. І дуже сумніваюся, що хоч хтось із вас чув про 300 козаків під Берестечком. От тепер ви знаєте, що в нашій українській історії є славні поразки, які перетворювались на перемоги. Є перемоги, такі як Пилява, Хотин чи битва під Конотопом. Усіх у них є дещо спільне. У них є козацька кмітливість і козацький дух. Я думаю, що віднині ви пам'ятатимете цих 300 козаків, ви пам'ятатимете цю безсмертну фразу. Може, хтось її навіть візьме собі на озброєння. На цьому у мене все, але прошу уваги. Віднині, принаймні до Одеси, поки з нами буде Алім, у нас буде нова традиція. Лекція буде закінчуватися трохи інакше, ніж закінчувалася досі. Аліме, прошу сюди. Що? Крім того, я ще хочу зробити оголошення. Завтра, оскільки ми на Херсон їдемо через Запоріжжя, ми прибуваємо аж о 8 ранку. Відповідно, підйом о 7? В 9 ранку ми прибуваємо. А, в 9? Підйом о 8. І у десятників, яких ви оберете, ви можете зробити собі підйом о 7 і зранку провести обговорення. Те, що ми говорили. Можете сьогодні. Але у 8.10 руханку ви будете проводити у коридорах вагонів. І якраз буде дуже зручно, що їх руханку проводять десятники. Оскільки одна людина не зможе провести. Правильно? Розіб'єтесь по десятках, і кожен десятник у своїй десятці проведе руханку. Все зрозуміли? А ми...
будемо ходити і дивитися, наскільки той новий, чи може ви захочете старого десятника залишити, здатен вас організувати. Ясно? Все. Подякуємо Аліму за його люб'язну згоду. Завтра ми тоді закінчимо розмову про цю бетву, бо це навіть у старших є питання. І з приводу того, що я говорив про теми лекції сьогодні, там я тільки три говорив теми, мені мали нагадати, ви всі забули. Думаю, що і я забув, так? Ні. А хто пам'ятає? Якась татуха ви там казали. Що? За свастику. За свастику. А, так. Татуха.